базовий компроміс, насправді, якого домагаються росіяни, це Крим. І тут завжди є ця спокуса, скажімо так, призабути про Крим для того, щоб вирішити питання Донбасу. Буде це зроблено, можливо, якось це подадуть як перемогу? Я дуже боюся, що це може бути зроблено, але закулісно. Соціологія насправді показує, що важко сказати, що суспільство от там готове боротися за Крим, там, чи вважає його там далі частиною України. На жаль, тут немає переважаючої більшості. Взагалі, до речі, є велика проблема, що українці вони розколені в тому, що до того, як би мало вирішуватися цей конфлікт. Тобто у нас там взагалі майже кожна позиція по 30%. 30% там відмовитись від Донбасу, 30% його визволити, 30% залишити все, як є. А чому це наслідок чого? Це наслідок відсутності, насправді, цілісної національної політики. Тобто політики, вони між собою не погодили позиції. Так, я вам думаю, інший приклад. От подивіться на Палестину. Багато років палестинцям кажуть, та візьміть незалежність. Та? І вони не беруть. Тобто їм кажуть, беріть незалежність, а вони її не беруть. Та? Тому що їм дають незалежність без Єрусалиму. І в них, незважаючи на те, що в них там є абсолютно різні політики, там все, будь-хто, навіть, хто би виступив за те, щоб взяти незалежність, ну, він взагалі ризикує втратити життя. Тобто від маленьких дітей всі знають, що Єрусалим – це їхнє місто, і вони мають його собі повернути. І оце є приклад національних інтересів, коли все суспільство живе одним чітким конкретним інтересом. У нас, на жаль, цього немає, політики це не артикулюють, політики грають в гру, сьогодні скажемо одне, завтра інше, ми використаємо свої медіа, щоб вам пояснити різну позицію, і в результаті виходять такі от розроблені відсотки суспільства. І я боюся, що якраз те, чому росіяни вирішили затормозити навіть ті миротворчі якісь розмови, які почалися, це наша слабкість. Тобто росіяни, я схильний думати зараз, вони вирішили, що ага, дивіться, у них через рік вибори, для чого нам зараз тут виходити на якісь рішення? Давайте дочекаємося насправді результату цих виборів. Може тут знову почнеться черговий хаос. Ну, Крим ми взагалі не можемо забрати, тому що там настільки зараз велика військова база, що мені здається, що навіть вся Європа разом би не змогла його забрати. Тому що там то це просто одна суцільна військова російська частина. Тобто ви маєте розуміти, що він просто тотально напічканий зброєю. І ми робили доповідь по Крим в нашому інституті. І це просто, щоб ви розуміли, вони тільки замістили 200 тисяч людей. Тобто вони 200 тисяч мирних людей замістили на військових і їхні родини. Тобто це взагалі просто військовий бункер. От. Справа насправді не в ціні Криму. Та? Справа в тому, а що таке Україна? Як ми даємо відповідь на це питання? Чи Україна – це Україна з Донбасом і Кримом? Чи Україна – це Галичина? Тобто, яка відповідь на це питання? І коли ми говоримо, що Україна – це от дійсно Україна з Донбасом і Кримом, то аби хоч які ми були слабкі, ми мусимо відстоювати ну, цю територіальну цілісність. Тому що це приблизно так, як ми себе розуміємо, як людей з руками, ногами, так само і країна, вона себе розуміє саме такою. Німеччина після Другої світової війни – це була знищена країна, розбита, це країна, яка капітулювала і тому подібне. Але тим не менше, Аденауер розривав дипломатичні зв'язки з будь-якою країною, яка визнавала Східну Німеччину. Тобто навіть в цій... Так, навіть як в цій позиції повної руйнації, та, вони автоматично розривали дипломатичні зв'язки з будь-ким, хто визнавав Східну Німеччину. Чому? Чому вони не казали, та добре, там, дайте нам трошки більше коштів, там, байдуже. Ні, тому що, ще раз, це є розуміння себе як єдиного цілого, як єдиного організму. Ви не можете собі сказати, там, та, можливо, ця ліва рука, я не так часто нею користуюсь, можливо, мені не потрібна. Так само і нація, яка себе розуміє як свою батьківщину в якихось певних кордонах, теж не має права такого казати.